До Великодня вже готуються по всій країні. Завбачливі господині почали закуповувати продукти для святкового кошика. Оскільки вони обійдуться цьогоріч, вирішили дізнатися мої колеги. У середмісті Івано-Франківська великодній ярмарок. Писанки, рушники, свічки, прикраси та кошики. Від традиційних з лози до новинок сезону із сіна. Ціни стартують від 80 гривень. Наші кошики привезні. Кошики дуже гарні, обирають наші умільці, у нас є дизайн-студія. Вони всі обирають кошики, відповідно, ну так, більш барвінково, з трояндочками, були подібні до природних кольорів. У Василя Думи кошики власного виробництва з натуральної лози. Ціни, порівняно з торішніми, зросли на 50 гривень. Ціни у нас доступні від 100 гривень, від 100 гривень, такі 150, 250. В цьому році найпопулярніші такі білі кошики, це акрилова краска, вже їх красимо отак. Від різноманіття товару очі розбігаються, кажуть покупці. Проте визнають, при виборі все ж орієнтуватимуться саме на ціну. Щоб гарний був і вмістимий, ну і, звичайно, аби ціна була відповідна, так чи ні? А які ви собі сподобали? Яка ціна? Для вас нормальна? Для мене 250. Це нормально для вас? Ну так, трошки, ну а що робити? А от вартість рушничків та елементів декору вже кілька років незмінна. 30, 40, 40, 60, 120, 60. Так, тому 5 років назад. Ціна одинакова. Здорожчали й продукти. Майже півсотні доведеться викласти за великодню паску. Піднялися ціни і на м'ясні вироби. За підрахунками фахівців, порівняно з минулим роком, вартість великоднього кошика зросла майже на 8%. Тож тепер він коштує в середньому 700 гривень. Ой, дуже багато. Десь на м'ясне піде коло 500 гривень, аби не більше. От дивлюся по цінах, десь так до 500 гривень буде. Той рік трошки було дешевше. Хоча ціни і кусаються, кажуть прикарпатці, та на святах вони економити не збираються. Тому цьогорічний великодній стіл буде не бідніший, ніж торік. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.